І вже зараз до нашої студії приєднується політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго вечора. Як бачимо, обласна влада ніяк не відреагувала на професійне свято аграріїв. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відбулося? Та навіть якщо б вона відреагувала, від цього давайте будемо реалістами, нічого б не змінилося. Серйозно, якщо проблеми аграріїв в нас ігноруються не там тижнями чи місяцями, а роками в нас цей сектор приходить занепад, ну давайте не будемо собі будувати ілюзії, що вони візьмуться і такі згадають, а в нас в області є аграрії, нам щось потрібно з цим робити, їх якось потрібно підтримувати. Ні, ну ви вимагаєте від непрофесійних кадрів професіоналізму, якого вони дати просто не можуть. Ви не будете ж дивуватися, давайте аграрні аналогії використовувати, ви ж не будете дивуватися, що там корови не несуть яйця, чи там навпаки, чи там чому ви не можете спахати поле без інструментарію. Ну тому що просто так не буває, тому що без цього ви, ну, користуючись неправильним інструментом, ви не отримуєте правильний результат. Те ж саме у кадровій політиці. Якщо у вас на посаді менеджерів сидять люди, які жодного разу не демонструють свого професіоналізму та своєї далекоглядності, ну ви не отримаєте той результат, на який ви сподіваєтесь, на який сподівається уся наша область. Чому вони не відреагували? Ну тому що давайте тоді зробимо очевидний висновок, тому що це для них не так важливо, як інші нагальні питання. В них зараз питання здебільш політичні, здебільш це внутрішні політичні перегони та внутрішня політична боротьба. Людям в області, звичайно, є більш актуальні питання, наприклад, там енергетична криза, яка є по всім сферам, у тому числі і аграрній. Але, ну, ось так ми, ну, ось таку ситуацію ми маємо. Що з цим робити? Ну, я вже казав про кадрові зміни, які потрібні, і вони вкрай потрібні вже багато строків, і багато людей довели, що та політика, яка зараз превалює, вона неефективна і вона безперспективна у якомусь там плюс-мінус стратегічному погляді. Але ну це така прикра реальність, якою ми просто можемо її констатувати і жити. Тобто, на вашу думку, аграрії на Харківщині залишилися взагалі без підтримки обласної влади, так? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якої саме підтримки, яких кроків наразі потребують аграрії Харківщини? Ну, дивіться, наприклад, існує у нас проблема з енергетичною кризою. Ну, тобто, це не лише побутова тема, це і тема, яка чіпляє промисловість та чіпляє агросектор. Наприклад, багато енергоносіїв задіяні у процедурі там збереження зерна, наприклад, чи у процедурі виробництва певної продукції, це і тваринництво, і рослинництво, і багато-багато інших речей стосовно і кормових культур також. Ми бачимо зараз, що просто, ну, є ситуація, є певний вид кризи, з якою не робиться нічого. Так, ну є у нас така мода у верхівках казати про те, що ну це обставини. Але давайте згадаємо, ну вони менеджери. Тобто наша влада це менеджери, а вони собі зараз поводять як маленькі діти, які кажуть, що там не я посуд розбив, це гравітація. Така це так обставини склалися. Ну так не буває. Менеджер, він на той менеджер, що він має розуміти, що робити з тою чи іншою несприятливою ситуацією. Зараз криза є, але з нею є механізми боротьби. Наприклад, якщо ви бачите, що вас люди потерпають від того, що їх товар, наприклад, не може зберігатися, що він не може бути вироблений у достатній кількості, ну ви можете надати їм матеріальну підтримку. Ви можете, у вас є такі інструменти, надати цільову матеріальну підтримку певним підприємствам або певним конкретним людям. Ви можете своєю владою витащити їх з цієї прірви кризи і не дати бізнесу зупинитися, бо зараз в Україні і Харківщині як такої втрачати агросектор – це не просто стратегічний провал, це стратегічна катастрофа, бо наш агросектор є одним з найбільш перспективних. Харківські землі, вони дуже разнопланові. І ми можемо вирощувати багато різних культур. І в нас є потенціали, в нас є і науковий, і кадровий потенціал для цього. Але ну зараз ми бачимо, що в нас є стратегічний провал за провалом, в нас є стратегічна помилка за помилкою.
І те, що зараз нічого не було зроблено, нічого не робиться, і там про професійні свята людей не згадують, ну це просто такий ще один камінець у велику стіну непорозуміння між владою та людьми, яку будуть долати тільки кадрові рішення, я вважаю це єдиним виходом. Дякую вам, пане Максиме, за те, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Наразі ми з вами прощаємося, на все добре. А нашим телеглядачам ми хочемо нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Максим Гончаренко.